Раніше це село звалося ім'ям вождя світового пролетаріату. Тут жили в основному молоді сім'ї, було багато дітей, працювали школа і ясла. Тепер нічого немає, ні школи, ні магазину, ні ФАПу, ні навіть погруддя і лічеві. Лише зруйновані хати моторошно дивляться на вас пустками вікнами. Куди поділися всі жителі села, пам'ятає єдиний мешканець Підлісного. Ось баба була, виїхала, то померла ось через дорогу в Гоївці приїжджати. Одну бабу, це сусіди, я маю сусіди. А йду, забрали в дом престарілих тут. Помирало багато старих, а молоді поїжджали. З якої причини? Тим, що роботи немає. Роботи дійсно немає, каже сільський голова. Хтось обробляє землю навколо? Так, обробляє корпорація. Вони беруть практично роботу. Ну, по сезону можуть взяти там на роботу, якщо осінь от беруть практично роботу, а так. Жителька сусіднього села, колишня вчителька, згадує квітуче минуле теперішнього Підлісного з ностальгією. Казка дитинства. Так діти писали в своїх творах. Біленькі хати були, тини були біля кожної хати. Мені, наприклад, дуже сумно, тому що я люблю село. Колись гамірне село наповнюється людськими голосами лише на Великдень. На свою малу батьківщину приїздять колишні жителі. Та ще племінник Петра Сергійовича перебирається сюди на літо з Києва. До нього й ходить чи не щодня в гості Петро Пастух. А ви раді, коли взагалі якісь люди приїжджають? Так, звісно. 75-річний Петро Сергійович самотньо мешкає в своїй хаті, відколи померла дружина. Діти вже багато літ тому перебралися в сусідні села й місто, але вмовити свого батька переїхати до них не можуть. Тому чоловік рідко бачить людей. Найближчі сусіди за кілька кілометрів у селі Чорна. Туди пенсіонер їздить велосипедом у крамницю та на пошту за пенсією. Однак тамтешня влада увагою останнього героя не оминає. Голова каже, завжди на телефонному зв'язку. Як потрібно, приходить завідуюча фельдшерським пунктом, спілкується по телефону, наприклад, газовий, там, якщо привозив у нього привозний газ. Якщо потрібно балон, дзвонимо, ми з ним спілкуємося завжди. Із останнім жителем Леніного радилися із приводу декомунізації. Село вирішили перейменувати на Підлісне, як і єдину вулицю єдиного її мешканця. Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник зі Старокостянтинівського району для інформаційного випуску.